Доброго дня, вітаємо всіх на каналі нашому. І сьогодні у мене в гостях, якщо так можна сказати, на каналі є Анна. Це українка, яка давно вже живе за кордоном, і зараз вона зупинилася в Бразилії на довший час. Я хочу дати Анна тобі слово. Дуже хотів сказати, що мені приємно тебе сьогодні бачити, бо у нас навіть в Парачі і в штаті Ріо-де-Жанейро українців не так вже багато, як в інших, можливо, країнах або навіть місцевостях Бразилії. А що вже казати про регіон, де ти проживаєш? І я думаю, що всім було б дуже цікаво би дізнатися більше про той регіон, де ти є. Я думаю, що дуже багато цікавого ти зможеш нам розказати про Бразилію і про життя українців в Бразилії. Так, дуже дякую. Дякую, що запросив поговорити. Дійсно, в Бразилії не так багато українців, як в інших країнах. Так само можемо про це поговорити. Чому так? Особливо там, де я проживаю. Я зараз проживаю з сім'єю в штаті Ріу-Гранді-ду-Норті. Це Нордещі, частина Бразилії, який північний схід. Я живу в чудовому місті Натал. Це столиця нашого штату. Тут приблизно 800 тисяч людей. Можете подивитися статистику в інтернеті. В нашому штаті 3,5 мільйони людей. Найкращі пляжі і багато дуже хороших інших речей. Добре. А чому саме ви обрали Натал, але не інше якесь місто? Бо це такий неочевидний вибір. Вибір взагалі неочевидний для людей, які дивляться ззовні, але досить очевидний вибір для людей, які роблять деякі пошуки по параметрам, які їх цікавлять. Чому Натал? Тому що я вважаю, що до моєї думки приєднаються дуже багато людей, хто живуть, особливо люди, які переїхали сюди. Тут найкраще повітря. От якщо почати з цього, тут найкращий клімат і тут найкраще повітря. Тут досить дешево жити в порівнянні з іншими країнами або навіть з іншими частинами Бразилії. Тут гарно, тут дуже тепло, тут, можна сказати, вічне літо. Натал близько до екватора. Це вологий тропічний клімат, який знаходиться на континенті, а не де на якихось островах тропічних. Так? Тому якесь сполучення з землею краще. Ну і якось так. Ми перший раз приїхали в Бразилію як туристи. Ми поїздили по різним містам і штатам, потім ми заїхали на північний схід, і ну і якось так. Добре, добре, дуже цікаво. Бо я, чесно кажучи, навіть і не чув про таке місто. Я не так сильно давно почав про Бразилію узнавати. Тобто, буквально рік тому я навіть просто не знав, буквально тільки знав Флоріанополіс, знав столицю Бразилії, про Ріо всі знають. Скажи, будь ласка, а які були перші в тебе враження, коли ти приїхала в Бразилію? Перший раз я приїхала в Бразилію, здається, це був 2018 рік. Я летіла на Різдво з 24 на 25. Я сюди летіла, ми сюди летіли з Лондона, і були найдешевші квитки. Ми прилетіли на Різдво в Ріо-де-Жанейро, і ми зняли хату на Іпанемі прямо біля пляжа. І я побачила порожню Іпанему. Тому що на пляжі 25-го нікого не було. І це було чудово і гарно, і дуже незвичайно. Як завжди, перше враження – це абсолютно інша вологість повітря. Ця вологість 80-85%, мабуть, було, вона всюду. Воно прям Ріо дихало своєю тропічністю, цим пройденим дощем, тому що дощ пройшов. Багато людей були на пляжі в білому, вони бігали, займалися спортом, люди вже надували сапи, щоб іти щось в океані робити. Враження було дуже-дуже хороше. Перший раз провели десь місяць в Ріо-де-Жанейро, ми жили по різним його частинам. Що я помітила, це те, що якісь от люди трохи на стрьомі були, так? Тобто, як Ріо малює таким, карнавал, завжди так, чомусь перше враження при Ріо це карнавал, це пляж Копакабана. Так, звичайно, дуже гарно, але інше це так само люди, так, там є зовсім інші частини міста, де люди проживають. Ми приїхали з маленькими дітьми, і якось багато людей нам зразу почали давати поради, як себе краще там поводити. І це було досить приємно, тому що як про нас піклувалися, ми ж їм ніхто.
Про дітей розпитували, поради якісь давали, радили, що можна спробувати поїсти, так, куди сходити, куди не треба ходити. Так що перше враження було гарне. Я зрозумів. Ну так, Ріо дуже таке місто, мені дуже воно подобається, і тобі пощастило дійсно побачити таку гарну картинку в перший ранок у Ріо. А скажи, будь ласка, також як ти могла би порівняти досвід, ну, може, короткого життя в Ріо, як це відрізняється від Наталу, там, де ти живеш зараз? Розкажу, я в Ріо-де-Жанейро досить багато ходила пішки, дійсно багато, так. І от були райони, коли мені казали, ну от там, ну ніби як пройти можна, але ну краще б ти поїхала на Убері. Але я хотіла прийти від однієї частини міста до Ісуса. Так, туди до підніжжя, там є озеро знизу, і так далі можна було вийти так само до Іпанема. Я захотіла собі зробити таку довгу прогулянку сама, і я її зробила. Що мене вразило, так це те, що в Ріо, не в туристичних районах, люди не виглядають розслабленими. Вони от ходили, я перепрошую, я не хочу нікого образити. Ну, вони ходили там на стрьомі. Це мої перші враження. Оці очі на вас дивляться, чи варто мені перейти на іншу сторону вулиці, чи не варто, чи краще пройти біж цієї людини. Я дійсно ходила з рюкзаком, який я повісила спереду перед собою, і ззаді його закласнула на цей замок, щоб, наприклад, з мене цей рюкзак не зірвало. Тут набагато все, в Наталі набагато все розслабленіше, як мені здається. Тут не бояться люди, що з рук вирвуть телефон. Цього тут немає. Тут спокійно сидять з телефонами, лишають телефон на столі. А якщо десь сидять в барах, в ресторанах відкритих, на пляжі у нас не крадуть взагалі абсолютно. Пляж це дуже безпечне місце. Так, там бувають інколи казуси, якщо люди заходять на пляж якісь іншої сторони фавели, можуть бути, але взагалі міські пляжі вони безпечні. Але Тут все-таки фавели є, так? Тут є у нас дві фавели. Ну як, вони ж називаються комунідаді. Одна з них вона дійсно вважається фавела, і туди краще не заходити, тому що вони самі не хочуть таких змін, щоб вони в них ставалися. Але я живу недалеко від дуже старого поселення. Йому десь 500 років. Це воно вже стало частиною міста, так. Але там, от буквально от хата набудована на хаті. Так, там дуже вузькі вулиці, багато людей там живе. Це як дуже плотно забудоване село. Угу. Але це як частина міста. Оце вважається фавели, хоча це не фавела. Там спокійно вдень можна ходити, нічого з вами не буде. Але чи продають там наркотики? Продають. Туди інколи робляться рейди поліції. Це буває, але ну як вночі туди ходити краще не треба, вдень там все нормально. Якщо ти людина мудра, то ти, мабуть, не будеш суватися туди, ну, де ти знаєш, що не дуже хороший якийсь район. Я думаю, в будь-якому більш-менш великому або середньому місті України, наприклад, також є не дуже хороші райони, де там робітничий клас, де історично так склалося, що якісь там забудови такі, якісь стрьомні, так, там якісь гаражі, і там невідомо, що продають, так. І це таке в кожній країні. Тому я думаю, це нормально. Просто у людей є таке розуміння Бразилії, більш таке кінематографне. Ну, все, ти приїдеш, і там буде дуже небезпечно, дуже страшно, і буквально це таке розуміння про всю країну. Як ти вважаєш, це має якесь підґрунтя чи частково лише? Класне запитання. Я навіть для себе, мабуть, до сих пір до кінця не маю відповіді на це запитання, тому що я себе тут зараз відчуваю супербезпечно. От просто супербезпечно. От навіть цю про фавелу, про яку я казала, що я недалеко живу від комунідаді, так, але я не можу її назвати, ну, от фавелою. Там не живуть зовсім тільки бідні люди, там є досить багаті люди. Наприклад, деякі іноземці, які приїхали сюди, у них тут є свої бізнеси, вони там собі купляють великі хати. Там можна викупити, наприклад, 3 маленькі будиночки, їх знести, якщо люди будуть продавати, ви собі ставите в величезну класну хату з садом і з видом з гори на океан. Чим погано? І є люди, які там просто живуть поколіннями. Так, от у мене в дітей там живуть деякі однокласники, і діти ходять в приватну школу, тобто в людей там є гроші, вони звідти не виїжджають, їм там подобається. Там дуже великий мікс і багатих, і середнього класу, і досить бідних людей. Воно заміксовано, воно все якось існує там. Про безпечність. Я себе відчуваю тут в безпеці.
Я пам'ятаю, коли перший раз приїхала, мені все було дуже незвичайно. Я можу це назвати культурним шоком. І, звичайно, коли ти не розумієш правила гри, ну, якось так треба остерігатися, правда ж так, що краще не зробити, ніж переробити, потім буде зле. От я знаю, що є місця, особливо в Ріо-де-Жанейро або в інших фавелах, так, от куди ти можеш стояти і не зрозуміти, що ти вже зайшов на територію фавели, а там вже ж все трошки інакше працює, так? А у нас тут ходити можна всюди. Чи захочеться вам всюди піти? Мабуть, ні. Чи буду я себе відчувати в безпеці? Ну, я би сказала, що 85% міста я би себе відчувала в безпеці. Там, де я ходжу, але це ж просто так само про відчуття. Я знаю, що коли я в себе на районі ходжу ввечері, навіть в 10-й вечорі, я можу сама проходити так, по порожній вулиці. Це трошки некомфортно, ну просто порожня вулиця ніколи чогось не відчувається комфортною, правда ж? Але зі мною ще ніколи нічого не сталося. Мої сусіди цього б не робили. І якщо я запитаю сусідів, а з тобою колись щось в житті ставалося, тебе колись питаєш, та грабували чи якісь такі проблеми були? Ні, зі мною цього ніколи не було. І в них є якийсь от такий страх. Так, я думаю, що вони виростають з цим страхом, їх цим страхом годують. Тому що якщо стають неприємні речі, звичайно ж це показують по телевізору, це трошки нагнітається, але погані речі всюди стаються. Так. В новинах тільки погані новини. Якщо щось стається хороше, то це не показується. А погане воно нагнітається скрізь по всім медіа, поширюється дуже швидко. Так. Так само люди, які раніше не чули про Україну, я приїхав в США там 25 років тому, і люди мене питали, а де це? Вони взагалі не знали про Україну. Але є категорія людей, які нічого не знають, але у них єдине сформоване телевізором якби сприйняття. То саме перше, що вони скажуть, якби ну це як Париж, Ейфелева вежа, так, Україна, війна, Так. Мексика, картелі, Бразилія, там фавели, так, ну тобто на такому рівні. На такому рівні це не так. В реальності це зовсім не так. Я пам'ятаю, що і ще перше враження про Бразилію, коли я попоїздила як туристка по Бразилії, я зрозуміла, що те враження, яке складало телебачення про Бразилію, абсолютно не відповідає реальності. Ну, от взагалі не то. Це зовсім щось інше, це інша планета. Тут все працює по-інакшому, смакує по-інакшому, так абсолютно інакше сприймається, тому що тут краще, ніж показує телевізор. Воно багатше, воно краще, воно приємніше. Тут дуже приємно знаходитися. Мабуть, як турист, це була моя улюблена країна, того що ми їздили всім. Ми літали літаком, ми їздили уборами, якимось незрозумілими містами й селами. Ми вмовляли цих уборщиків нас вести туди, куди вони не хотіли нас вести. Але ж ми з ними говорили, і вони, ну окей, ми вас туди повеземо як без проблем, так? Ну, в Європі, я думаю, що дуже часто люди сказали, ні, аплікація каже, що так, або я щось не хочу, тут, ну, будь ласка, ну, давайте. І все нормально. І так само ж без знання мови, спочатку це було тільки от натикати в Google перекладач, показуєте людині, вони це все читають, ви вмикаєте мікрофон, вони вам надиктовують, так? Google це видає, якщо зрозумів, що вони сказали. Ви це читаєте, і так ну, на початку ми з багатьма спілкувалися, так? І там була ця повага дійсно з іноземцем поговорити через Google-перекладач, щоб знати, що ця людина, так, от просто людина від тебе хоче, чи ти можеш цій людині якось допомогти. Ти знаєш, я теж помітив, і це те, що мене вразило в Бразилії, коли ми приїхали. Адже я ж кажу, у мене була купа стереотипів про цю країну, я майже нічого не знав, але так вийшло, що ми прийшли до розуміння, що нам сюди потрібно, і не знаючи багато інформації. І коли ми приїхали, ми реально побачили, як все це працює. Я зрозумів, що тут можна розслабитися, тут реально немає такої небезпеки. Тут, де я живу, Парачі, абсолютна безпека. От я серйозно можна вийти вночі, отак, от айфоном, отак, от просто я не знаю, крутити, нічого з тобою не буде, це 100%. А ну так, звісно, ми не дурні люди, щоб таке робити. Так, ну навіщо провокувати? Мені ще дуже подобається, що дійсно бразильці вони йдуть на цей контакт, вони готові вислухати, вони не дискримінують тебе з того приводу, що ти не знаєш мови, що ти виглядаєш по-іншому. І я ніколи такого не чув, що не бачив, щоб хтось просто відвертався. Ну це йде якийсь чувак незрозумілий. Він. Тобто у них такого немає взагалі. Ні, якщо вони бачать, що людина іноземець, як вони кажуть, естранжейро,
так, або грінго, так, грінго, мені каже грінга, там діти бігали на мене, тикали пальцями, кричали грінга, грінга, але це так мило. Того, що на мене чого тикали пальцями, того, що я і мої діти, ми дуже білі, ми дуже світлі, в мене руде волосся довге, в моїх дітей довге блондинисте волосся. А тут це просто це рідкість, це велика рідкість, і на нас дивилися спочатку. Так, зараз же всі звикли. Ми всі знаємо, нас всі знають. Про людей, які живуть на вулицях. До речі, у нас деякі люди живуть на вулицях на постійних точках. Тобто, оце їх місце. Я не жартую. Я коли йду в школу з дітьми, там є чоловік, я правда не знаю, як його звати. Він собі прямо вже з таких цих дошик зробив ліжко. На ліжку в ньому є матрас, там в нього якесь є своє принадлежжя, і це все стоїть над таким, як від гаража, як таким як стрихом, так? І це все діло не намокає, коли йде дощ. І ця його локація дуже близько від місцевого магазину на вулиці. І от він собі там спить, а біля нього чоловіки збираються там о першій годині, в 12-й, щось посидіти, поговорити. І вони спокійно з ним говорять. Оце кожного дня. Вже багато років, скільки я тут живу, він там живе. Тобто чоловіки нормальні, якби, які живуть там в Абсолютно. будинках, так? Не бомжі. Абсолютно. Не бомжі. Вони з ним говорять на рівних, і він з ними говорить. Видно, що він без освіти, але він абсолютно адекватний. Це не якась хвороба в голові. От людина, вона так живе. На жаль, є деякі сім'ї, які приїжджають з великих глибинок сюди, і вони так само живуть без постійного місця проживання, тобто в них є якісь палатки. Але це знову ж таки абсолютно це адекватні люди. Чого вони в такому стані, я не знаю. Я не знаю їх історії, але я знаю, що наші сусіди таким людям допомагають, особливо якщо в них є маленькі діти. От ми віддавали маленькі речі, так? Угу. Маленькі речі, там завжди вони вас щось просять, можна їм дати навіть не гроші. Вони не просять гроші, вони просять їжу. От їм можна дати якийсь там пакет їжі, так? І вони за це дуже щиро вдячні. Ця вдяка є, і це приємно допомагати все-таки. Ще й клімат сприяє. В цьому плані Так, так, хоча б ці люди вони можуть вижити, і це погане явище, звичайно, але це це є погане в явище. багатьох країнах, можна сказати, скрізь люди можуть опинитися на вулиці. Хотів ще запитати тебе, як виглядає твій типовий день у Наталі? От як ти живеш? Мій день не дуже цікавий, тому що я живу дуже жорстким графіком. Я багато працюю, в мене є діти, і мій день виглядає так. Я кладу свій будильник на 5:30 ранку. От сонце зараз встає в 5:20, я встаю в 5:30, може трошки раніше сама прокидаюся. Я роблю сніданок дітям, буджу дітей, ми збираємося, йдемо до школи, син їде на велику, ми з доцею йдемо разом, я несу їхні сумки, і це моя фізкультура зранку, це понести 2 важкі торби в школу. 15 хвилин пішки. Що просто супер. Ми доходимо до школи, я віддаю дітей там, іду додому, і в 7 ранку я починаю працювати. Я працюю приблизно до 5, забираю дітей, і після цього ми або їдемо кудись на гімнастику, або йдемо на футбол, або до мене ще вечором прийде якийсь учень додому, так, позайматися. Або ми в гості кудись підемо, так, або підемо гратись в парк, або може на пляж підемо пройтись, або можемо в кіно кудись сходити, так. Це отак виглядає типовий день. А тобто в школі продовжений день, а після уроків можна дітям залишатися? Це якихось додаткових грошей коштує, чи це безкоштовна опція? Дітям можна залишатися в школі на продовжений день. Це додаткова опція, це коштує грошей, але це не коштує аж таких великих грошей, як би коштувала, наприклад, приватна няня. Часто. І тим більше з дітьми там в школі вже зроблять домашнє завдання, там можна ще якийсь собі додатковий гурток взяти, так? В цілому задоволені школою, шкільною освітою, як діти там інтегрувалися, є в них друзі? Діти інтегрувалися просто суперськи. Багато людей вважають, що вони народилися в Бразилії, по тому, як вони говорять. Друзів багато. Школу ми вибрали цю, тому що вона близько біля нас.
Це дуже близько, і інші школи так само деякі є. У нас приватна школа. Програми в школах бувають різні, тому треба зрозуміти, що ви хочете від вашої школи. Які ви хочете, щоб діти були підручники, які школа пропонує ще спорти або якісь додаткові курси, так, гуртки всякі. Залежно від того, скільки у вас є грошей, наскільки вам важливий престиж школи, чи треба дитину далеко возити в школу. Є люди, які по 40 хвилин дітей в свої школи возять. Так, я б цим не займалася, мені це трошки напряжно. Ось, і по всім факторам у нас досить хороша школа. Але зараз робила якийсь конкурс, вона, здається, 14 місце в Бразилії виграла. Наша школа, так. Вона Вау. досить маленька, так. Вони якось рахують оці бали, так, як от в Україні ЗНО, от там по цьому ЗНО поступають як в університети, так. От в цій школі там якесь дуже багато чи то багато дітей попроходило, так, і, звичайно, школа цим пишається. Це наша от просто місцева школа, яка близько біля дому. От. Чудово. Але все-таки це платна школа, так? І скільки коштує тоді? Яка взагалі вилка цін, якщо людина хоче вибрати собі школу приватну, і чи є велика різниця, якщо це безкоштовна школа? От я знаю, що біля нас є інша приватна школа. Я дивилася на цю школу, мені не сподобалось ні те, що там не було, там не було як саду, так? Там не було ніякої трави, там був якийсь, тільки бетон, так? І вона коштувала 300 реалів в місяць, грубо 50 говорячи. доларів, 55 доларів. Десь так, так? Наша школа коштує десь 1000 за одну дитину. Тобто за двох це 2000, ще там де якась знижка, тому що друга дитина, так? Якщо ви ще платите все одразу, як, наприклад, за цілий рік можна заплатити, так само буде ще якась трошки нижча знижка. Що в нашій школі коштує дорожче, так це підручники. Звичайно, на цьому ж заробляють гроші. За 2 пакети підручників з підручниками англійської, які купляються окремо, ми заплатили біля $1000. Так, Тут так. підручники, щоб розуміло, чому це так коштує. Так? Освіта – це бізнес. Ваш підручник являється вашим зошитом. Тобто передати його Він комусь одноразовий. далі це неможливо, він одноразовий. Всі це розуміють, але в Бразилії є така тема. На освіті тут з якогось моменту почалося зароблятися, тому що державна освіта, там були якісь проблеми. Мгм. На рахунок державних шкіл. Державні школи, якщо це школа від університету, вони дуже-дуже хороші. Але в них треба поступити, здається, від 10 чи від 11 років, так? Початкові школи державні бувають часто слабкими по різним причинам. Це не завжди причина викладача або організації школи, це причина людей, які ходять в цю школу. Тобто є люди, які, наприклад, родина досить бідна, без освіти, скажу, наприклад, дідусь, бабуся не вміють читати, писати, таке буває. 3-4 дітей, так само буває. Буває, що дітей відправляють у школу, щоб дитина поїла. Там безкоштовні обіди, так, якісь ці всі перекуси. І там от якось бувають сім'ї, в яких немає базового розуміння необхідності цієї освіти. Вони цього досконало не розуміють. Так? Я знаю викладачів, які працюють в цих школах, вони кажуть, що вони намагаються працювати з батьками так само. Так? Що з цим поробити? Буває. Від цього також якби накопичуються інші проблеми в суспільстві, тому що якщо дійсно це йде від дідусів, бабусів, які читати не вміють, мені розказували про таких людей. Тут також в Парачі є, і вони ходять, вони їздять на машині, у них гарний одяг, але вони не вміють читати. І ситуація була така, що людина домовилася: я тобі напишу повідомлення, а він каже: не пиши мені текстом, бо я не вмію читати. Вони ж посилають ці голосові повідомлення, так? Так, вони Так. дуже люблять голосові повідомлення. Коли приїхав, я зовсім не розумів, особливо коли голосом мені диктують, то я не розумів. І я не знав, що є функція транскрибації мовлення, тобто можна перевести в текст голос. Получається, вони мені залишають повідомлення, я його взагалі не можу зрозуміти. А мені кажуть, ворота відкрити, що воду привезли, чи меблі привезли, доставка в такій-то годині, будьте готові. Я прошу людині, пишу текстом. Текст, пліз, por favor. А вони мені знову
говорять, бо вони, мабуть, я не знаю, або читати не вміють, або може людина просто за кермом їй незручно. Тут таке 50 на 50. Але це дуже цікава також інформація. Хотів також перейти на іншу, мабуть, тему. Про Мгм. відмінності між Україною і Бразилією. Я знаю, ти давно не була в Україні, і можливо тобі важко порівняти, як там зараз. А хоча б як ти бачиш це, як було раніше в Україні, і як зараз в Бразилії. Там, де я живу в Бразилії, по-перше, абсолютно інший клімат. У нас взагалі не буває холодно, тому тут не треба мати так багато речей. Треба думати про, ну, от мені не треба, але якщо люди живуть в будинках, треба думати, щоб до вас додому нічого не залізло. Приймаються якісь межі, коли будується будинок, так, ну, він же побудований спеціально так, як має бути побудований, так. Тут менше доступних речей, як я була звикла, що от можна було вийти і купити, от все, що мені треба було, я могла недовго йдучи, швидко і досить дешево купити. Тут взагалі ні. Менший вибір, на деякі речі треба чекати, якщо їх замовляти звідкись. І це те, до чого треба було звикнути. Це треба було звикнути чекати. З деякою бюрократією тут легше, наприклад, ті ж самі довідки про несудимість. Тут це все можна діло просто стягнути з інтернету, так, і там вам робиться спеціальний QR-код, не треба нікуди не ходити, ні за що не треба платити, це все безкоштовно. Що ще іншого? Де я проживаю, не обов'язково мати машину, але краще б її мати. А там, де я жила в Україні, я з Івано-Франківська, можна всюди, куди треба дійти пішки, або дуже якісно доїхати на транспорті, так? На якомусь. Тут це ну, теоретично зробити можна, але якщо це незвична якась так, локалізація, куди треба їхати, треба брати Uber. Або мати свою машину. І я вважаю, що тут мати свою машину це досить дорого. Тобто це прям велика пачка бюджету, і мені поки що дешевше їздити на Uberах, ніж купляти собі тут машину. До речі, я 5 років жив в Івано-Франківську, і я можу підтвердити, що ми, коли там жили, ми не мали машини і не мали навіть такої думки купити її. Бо дійсно дуже дешеве таксі, дуже зручно зроблений громадський транспорт, і місто дуже таке, типа pedestrian friendly, так, ну тобто для пішоходів зроблене. Так. Парки і там все таке інше. Тому дійсно класно. Слухай, скажи, будь ласка, ти кажеш, що невигідно мати машину. Ти маєш на увазі обслуговування чи що саме? Бензин дорогий? Бензин коштує скільки зараз? 5,56 реалів за літр. У нас Якось 7. так. У нас 7,20. Тут немає ще саме. Сім все Ага. до нас надійшло. Але ж тут багато хто їздить на спирту, так? На Угу. етанолі чи мікс бензину етанолу. І сама вартість машини не можу сказати. От сусід мені розказував, що машина йому обходиться в місяць, ну десь в 3 тисячі. Зі страховками, з цими всіми. Так, вони ж люблять так само купити машину покраще, погарніше. 3 тисячі реалів в місяць, $600 в місяць за машину. Так собі. На Уберах я, мабуть, 1000 не витрачу. Добре, дуже цікаво, ти все розповідаєш. Дякую тобі ще раз, що погодилась з нами сьогодні зустрітися. І хочу запитати твою думку, чому мало українців проживає в Наталі і взагалі в тій частині Бразилії? Я думала про це. Мені здається, що це так сталося історично, тому що українська діаспора історично селилася на півдні країни, а тут жили інші діаспори, які тут історично і залишилися. Тут багато італійців, тут є голландці, тут багато норвежців, шведів, англійці тут живуть. Так українці тут не живуть. Я, крім себе, з українців тут нікого не знаю і ні про кого не чула. А добре було, якби тут хтось жив. Тому що тут гарно. Тут специфічно, але тут гарно. Жити тут добре. А як давно ти вже проживаєш в Наталі? Декілька років. Я вже точно пам'ятаю, чи 4, чи 5 років, якось так. Ну і в принципі, за весь цей час у тебе не було такого бажання кудись переїхати. Все, ти вже осіла, тобі все подобається, у тебе своє житло, чи якби ну тобі комфортно, так? В мене завжди є бажання кудись переїхати, того що я по життю звикла дуже багато переїжджати. Я багато переїжджала, але тут поки що я сиджу і звідси кудись їжджу. Тобто я вважаю мою резиденцію, так, як дім, це ось тут, це в Наталі, зараз. Так, в мене є таке відчуття, це відчуття сильне, того, що ми тут всі дуже welcome. До нас звикли сусіди, в нас дуже теплі і приємні сусіди. До речі, багато хто саме з півдня, з Ріо-де-Жанейро, є багато сусідів Сау-Пауло, так.
З Росіфі є у нас сусіди. Ось інші люди поприїжджали сюди з менших міст в нашому штаті. От ми всі разом варимося. Класно. У нас є городик, вирощуємо речі. Класно. Мені теж подобається, що є відчуття, що тобі тут раді. І мені здається, що це взагалі в крові, мабуть, у бразильців, бо у них не прийнято людей якось відштовхувати від себе. Вони сильно відкриті. У них такі відносини між людьми. Ти часто можеш побачити, як люди обіймаються на вулиці, цілуються. І у нас цього значно менше. І ну, це класно, бо це також впливає на те, яким ми стаємо. Так, я погоджуюся. І стосовно цього хотів спитати у тебе, як ти вважаєш, чим тебе поміняла Бразилія за ті роки, що ти тут живеш, якою ти була, якою ти стала? Я що точно скажу, що я стала, я помінялась трошки біологічно, того що в мені зародився дуже потужний біологічний годинник. Я навіть часто з собою не можу нічого поробити. Ми живемо близько біля екватору, і у нас 12-годинний світловий день. Тобто сонце сходить в 5-й, в 5:20, так? І воно заходить в 5:20 або без четверті 6. Тобто на 6 вечора завжди вже темінь. І після 6 вечора мені завжди автоматично хочеться спати. То зараз є шанс, що ти заснеш під час цього інтерв'ю. Та інтерв'ю таке чудове, я не засну. Але є така річ, я закінчу працювати, забираю дітей, ми приходимо додому, починаємо щось якусь вечерю готувати, і я чую, що на мене накатує цей сон. Я вже кажу, діти, я зараз засну. Такі, ні, ма, ти не заснеш, бо ти ж нас маєш нагодувати. Я така, так, але воно йде через силу. Я думаю, що якби в мене дійсно була можливість, оце 12 годин, ну, щось працювати, робити, а потім 12 годин спати чи якось 10, я би так робила. В 6 вечора тут тільки відкривається багато ресторанів і кафе, так, а мені оце вже спати хочеться. Спати я переважно ходжу в 9 вечора або в 8:30, і це працює просто суперськи. В 5:30 встати, піти можеш якоюсь фізкультурою позайматися, отак. Я зрозумів. Як же змінила Бразилія, я навчилася чекати. На деякі речі треба чекати. Ми жили в Мексиці, і тобі сказали, що тобі проведуть інтернет завтра, то це буде не маньяна, а маньяна, маньяна, маньяна. Я поки що тут, до речі, тут цього не бачила. От мені вчора міняли ліжко, так? І мені сказали, що прийдуть в 1:30, він приїхав в 1:27. Ну, в школі, наприклад, всі якісь шкільні події, так, або якісь концерти, все завжди починається в час. І я знаю, що говорять так само, що якщо це якась особиста зустріч між людьми, люди можуть дуже запізнюватися. Я тут це зустріла тільки 2 рази, і обидва рази ці люди були з Манауса. От вони дійсно прийшли набагато пізніше, ніж казали. А от, наприклад, знову ж таки, ну, якийсь день народження, кажуть, там, в 5 годині воно починається, і дійсно от в 5 годині, в 5:15 вже майже більшість людей прийде. Тут трошки краще з пунктуальністю. Я тобі дуже вдячний за те, що ти ділишся цією інформацією. Дякую, що ти мені дав на своєму чудовому каналі. До речі, дуже корисному поділитися цією інформацією. Хотілося б, щоб люди, коли думали про Бразилію, думали про всю Бразилію. Так? Вона ж просто вона надзвичайно велика, вона така велетенська, в якій багато різних цікавих місць для життя, для туризму, для культурного збагачення, так? І просто для фану. Так, і хотів, ти знаєш, ще що запитати тебе про ком'юніті експатів. Чи є у вас ще іноземці? Я розумію, що немає українців, але я помічав так в тих місцях, де ми жили, що коли є якісь ну, іноземці, так вони щось кожен привносить зі своєї культури. І в таких місцях, де вони якби живуть, то там якийсь особливий свій шарм, такий вайб з'являється. Чи є таке в Наталі? Чи Натал це таки більше таке місто прям бразильське, де живуть бразильці? Дуже цікаве запитання. Тут багато іноземців. Ну, от я українка, є так. Тут є люди з Колумбії, з Еквадору, є з Куби. Є декілька американців, які тут живуть, англійці, є німці, є норвежці, є шведи. З Іспанії є люди з Португалії, тут деякі живуть, так, вони власники кафе. Але чи дійсно це якось відобразилося на культурі? Мені от важко сказати. Тут є досить своя сильна культура. Чи видно іноземна культура? Ну, не знаю, ну, мабуть, по кафе.
А, наприклад, є таке, от я зустрічався з одним чоловіком, який Мгм. живе в Ріо-де-Жанейро і живе вже там 9 років. Якщо пощастить, то ми з ним домовимось теж про прикольне інтерв'ю. І він мені сказав, що він багато часу проводить у таких тусовках. Там у нього є вже друзі, які з усього світу люди. Вони займаються разом спортом. У них свій клуб по інтересах, у них футболки, там брендовані. Ну тобто. Чи є таке, що можна зібратися, наприклад, поговорити англійською мовою? Зібратися, поговорити англійською мовою це дуже просто. Можна пройти от від моєї хати вниз по вулиці до пляжу, бо я живу дуже близько біля пляжу, і там є такий великий ресторан слеш бар, і там англійці з німцями сидять і дивляться футбол. Або вони його дивляться в іншому барі, так? Але це не зовсім молоді люди. Я би сказала, що це чоловіки, яким за 50, і вони от приїхали сюди пустити тут коріння. Норвежці і шведи тут власники готелів, так? У них своя тусовка, вони в іншому барі сидять і грають в карти. Італійців своя тусовка, вони в парку сидять або зі своїми собачками, вони дуже люблять собак. Або якщо це молоді хлопці, вони дуже матьоро займаються бізнесом. Так, у них багато точок з морозивом, вони нерухомістю, ці всі здають хати, так? Або в них є свої торгові центри. І вони прям тусять в цьому торговому центрі і цим всім ділом завідують. В Бразилії, хто буде приїжджати, вони побачать, як взагалі побудована от життя тут. Так? Тут ви або живете у вашому приватному будинку, або ви живете в кондомініумі. Це gated community, так? Там може бути один будинок з паркінгом, і він як за муром стоїть, так? Або це декілька будинків, вони переважно однакової архітектури, зі своїм облаштуванням. І от люди, вони живуть часто всередині цього кондомініуму і виїжджають саме, не виходять пішки, а виїжджають. Тільки якщо їм треба, наприклад, ну не знаю, там на роботу, дитину відвести в школу, покупки зробити, так? І от у них саме таке життя і тусня відбувається саме от всередині цих кондомініумів. І тобто люди собі там якось маринуються самі. Чим більше кондомініум, тим більше у вас шансів з кимось познайомитися, так? Але це не наша справа. Ми живемо в маленькому кондомініумі, і в мене тут тільки бразильці живуть, наприклад. Так? От, і тому я з ними зі всіма говорю тільки португальською. Так? А там я знаю, що от деякі є англічани, то вони майже не говорять португальською. Вони їм дуже комфортно просто між собою це якось говорити. Вони більш-менш говорять португальською, в них тут є дівчата або дружини, так. І тут все-таки ж я побачила, що тут більше чоловіків, іноземців, ніж жінок. Хоча в мене є чудова подруга, дуже близька, до речі, з Голландії, вона моя сусідка. Класно. Класно. Ти знаєш, звучить, ти порозказувала про хлопців, які займаються бізнесом, відкривають торгові центри. А кажуть, що в Бразилії дуже сильна корупція. В той самий час і я чую від тебе, що люди можуть розвивати свій бізнес, приїхавши в чужу країну. А наскільки ти вважаєш комфортно, якщо хтось хоче приїхати в Бразилію, і в нього є якась бізнес-ідея, він хоче чимось займатися? А чи є це вікно можливостей в цій країні, незважаючи на високі податки, на високе мито на імпорт товарів? Чи є все-таки можливість, якщо у людини є на це талант, є ідея зробити якийсь бізнес хороший в Бразилії і, наприклад, в твоєму місті Натал? І мати ідею це завжди добре, і мати прагнення і бажання, так, щось робити це теж завжди дуже добре. У мене, наприклад, тут відкритий маленький бізнес, я вважаюсь малим бізнесменом, так? Тобто я проходила цей шлях відкривання всього, тому що це маленький бізнес, корупції в ньому немає. Чи є корупція в великому бізнесі? Я думаю, що так. Але знову ж таки, я знаю людей, в яких з великим бізнесом взагалі не пішло. А я знаю людей, в яких з великим бізнесом дуже нормально пішло. Це знову ж таки якийсь бізнес нерухомості, так? Все рівно треба завжди просто знайти хорошого адвоката і знайти хорошого бухгалтера. Для тих, хто хоче приїжджати сюди, відкривати великий бізнес, треба знати, що великий бізнес треба відкривати з громадянином Бразилії. А от малий бізнес можна відкривати самому і рости. А це можна робити, так. От люди, наприклад, які продають на пляжі, до речі, дуже смачні штуки на пляжі тут продають місцеві, так? А у них у всіх, ну майже у всіх, що я тут знаю, повідкривані маленькі бізнеси, і вони от платять податки і всі такі штуки роблять.
У нас є знайомі, які живуть в Парачі, і вони відкрили свою кафешку тут веганську. А якщо, наприклад, хтось приїде в Натал і, скажімо, відкриє аналог пузатої хати, тобто українська кухня, там щось таке новеньке привнести, знаєш, що як є італійська кухня, є бразильська, і вони поставлять точку українська кухня. Як ти думаєш, такий бізнес міг би стрільнути? Я не знаю, чи такий би бізнес саме тут стрільнув, тому що це дуже цікава ідея, звичайно ж. Українська кухня смачна і корисна. Це величезні плюси. Тим більше тут дуже смачні буряки. З них виходить чудовий борщ. Ми вдома практикуємо. Але чи буде це цікаво пересічному бразильцю, який живе в Наталі, я не знаю. Я би це не займалася. Я би почала, наприклад, з пампушок. З пампушок і, можливо, з вареників. Це таке діло, їм треба пояснювати і показувати. Продажі, мені здається, тут відбуваються довго, і вони думають, чи купляти, чи не купляти. У них якийсь от є такий сталий набір їжі, які вони їдять. Так, оце повсякденно, це рис з бобами, так, або макарони. Там вже якось, як вони кажуть, протеїна, так, то це або курка, або шматок свинини, так, або якийсь шматочок риби там може бути. Це може бути суп. У нас це суп з гарбуза, дуже популярний тут. Або знову ж таки, це італійська кухня. Всі знають, що таке італійська кухня це купа піцерій. У нас дуже багато піцерій, аж занадто. Японська кухня, всі обожнюють тут суші, або як вони кажуть, суші. Желато італійське дуже популярне. Популярні кафешки з тортами. А чи була б цікава українська кухня? Ну, я думаю, якщо би розкручувати і поставити її в правильному місці, як невелику точку, можливо, там би був якийсь шанс, але у них і своя культура їжі вже дуже сильна. Тобто тут ходять на обіди, і оцей обід собі купляється на вагу ж. Тобто приходиться такі, як на шведський стіл, на тарілку собі накладаєте все, що хочете, там великий вибір всього, зважується і їсться. От як переконати таку людину, що їй хоче, що їй треба от попробувати там борщ, так? Або там, не знаю, якийсь банош, так? Вони подивляться, подумають, кускус, то що тут з кукурузи роблять. Так, вони люблять це. Так. Вони це люблять, але вони ж подумають, що це їхня страва. Так, і Так, вони вони. розчаруються, коли відчують що щось нове, і тобто це доволі є, я думаю, Так. консервативні люди, і тому це 50-50, так, мабуть. Так, з іншої сторони, з моїми сусідами ми дуже часто обмінюємося їжею. Тобі дзвонять в двері, тобі от приносять тарілку якоїсь їжі. Каже, на. Я кажу, дякую. А потім ти розбираєшся, що тобі дали. І дуже часто це зовсім це їжа, яку ти ніколи не бачиш от в якихось кафе чи в ресторанах. Це якісь там, не знаю, якісь дуже специфічні страви там з форталези, наприклад, так? Або наші якісь дуже місцеві, так? Оця бразильська домашня їжа, вона може бути багатою, але це не та їжа, на яку підеться їсти в ресторан. Так, от в ресторані там часто бувають, от якщо подивитися меню, там є меню на 4 людини. Тобто там от прям така, знову ж таки, приносять тарілку рису, так, або салату з фарофою, це місцева спеціальність така, так, якесь м'ясо чи якась підливка, так, і це все міксується і їсться. Це все досить стандартно. Я не знаю, чи вони б захотіли якийсь сюрприз з'їсти. Я тебе зрозумів. Скажи, будь ласка, ми з тобою, здається, поговорили про це, а ти рідко бачиш дітей на пляжі. І з чим це пов'язано? Є така тема, тут рідко бачаться діти на пляжах і взагалі діти на вулицях, якщо ми говоримо про досить маленьких дітей, так, яким до 2 років. Мабуть, я для себе це думала і пояснила так, що вони вважають, що тут дуже сильне сонце, і дітям небезпечно бути на такому сильному сонці, тому якщо їх виносять, то це десь о 6 ранку, з ними можуть пройтися, і потім це цілий день сидіться або в садку дитячому, або вдома. І можливо, що там трошки ввечері, а от на пляжі це ні-ні. Інколи, якщо приїжджають ж прям, вся сім'я, вони саме приїхали на відпочинок до нас, вони являються туристами, ці діти будуть на пляжі, але місцеві ні. Але старші діти вже підуть. Ось так, може, 4 роки, 5 вже багато дітей бігає. Стосовно того, що, наприклад, в Таїланді люди вони себе тальком так мастять, і особливо дітей, для того, щоб
Я чув таке, що це не тільки для того, щоб берегтися від сонця, а ще тому, що у них в культурі вважається, якщо у тебе біліша шкіра, то ти, мабуть, якби більше таких царських кровей. Тобто ці люди вони не працювали в полі, вони не працювали на вулиці, вони десь сиділи в палаці, в якомусь відпочивали, і тому у них біліша шкіра. Чи є інакше ставлення до людей, які мають білішу шкіру, і чи це позитивне ставлення, чи це негативне? Я не бачила негативного ставлення до людей, в яких є біліша шкіра, і я не бачила особисто негативного ставлення до людей, в яких є шкіра якогось іншого кольору. До речі, колір шкіри в Бразилії, я бачила це в перепису населення. Там є дуже багато градацій цих кольорів. Там от їх 5 чи 6 чи 7 штук. Так, і я себе, коли тут був перепис населення, записала як біла. Косметики, щоб хтось намагався себе тут відбілювати, я так само не бачила, але багато бразильських дівчат, вони хочуть бути блондинками. Вони собі роблять міліровки, вони висвітлюються. Це інколи зовсім непогано виглядає. От був цікавий інцидент в школі в сина. І там якийсь хлопчик щось сказав на рахунок того, що він більш правий, того, що в нього світліша шкіра. Малого цього однокласники так зачмарили. Вони просто зразу пішли, сказали, от як, є така професія тут координатора. Це як людина, яка відповідає за дисципліну в школі. Так, от з хлопчиком поговорили, але і самі діти з цього були в шоці просто. Ну, Тобто, то ти це що? серйозне питання, якби Це до серйозне якого. питання, так, і в школі це розбиралася, ця тема, так. Я в нас тут цього не бачу, можливо, десь на кухні люди про це можуть поговорити. Я це особисто не бачила. Що я так само бачила, от в дітей саме, у них є така тема, це про дорожчі школи, до речі. От ми говорили про школи, і школи, які коштують не 1 000, як мої діти ходять, а декілька тисяч. Там буває така тема, що треба показати, що в тебе є ці гроші. І от там же можуть сказати, що типа я краще того, що в мене бабок більше. От таке буває. Я чула про ці випадки, із таких шкіл батьки забирають дітей, переводять в інші школи. Того, що це ж булінг, це ж не гарно. Ти ж від цього взагалі цікавішою людиною не стаєш. Але в твоєму класі буде на одну цікаву людину вчитися менше. Скажи, будь ласка, ти жила також в США, наскільки я знаю, ти була по програмі FSA Flex в Америці, так само, як і я. І ти була на Тихому океані, правильно? Так, це правда. 2004-2005 рік я була. На самому заході місто Тіламук, штат Орегон. Клас. А я був у 2003-2004 році, місто Каполей, штат Гаваї. Так. Гарно. На островах. Так, ну і в нас Так. один самий той Тихий океан був, тим не менше. І от мені цікаво порівняти, до речі, як життя в США, і, на твою думку, відрізняється від життя от в Наталі, там, де ти живеш зараз. Я в Штатах відвчилася 1 рік. Я після цього пішла в університет вчитися. Мені тоді було 16-17 років. Але так само я останні 3 свої відпустки я провела в Штатах. І я бачила Америку тоді, і я бачила Штати от зараз. І я скажу, що по відчуттям мені тоді сподобалося набагато більше. Можливо, знову ж таки, того, що це дитяче все-таки бачення світу, це щось інше. Я дуже пишалася, що я гарно вже і там говорила англійською мовою, так, в школі вчилася, всі дуже мега приємні були. Це все ж таки ще захід, так, як західна частина Америці. Цього разу я знала центральну частину Америці, я була в Лас-Вегасі, в Юті, в Денвері. Я дуже добре знаю Флориду, Нью-Йорк, Нью-Джерсі, в Вашингтоні була. Як це порівнюється з Наталом, я би сказала, що тут набагато тепліші люди. Вони просто настільки тепліші, тут від мене ніхто ніколи не відморожувався. Якщо ти приходиш кудись на вечірку і ти не знаєш там людей, з тобою завжди познайомляться, запитають, звідки ти, зроблять тобі комплімент, скажуть тобі «бен-віндо», ласкаво просимо, а не так, ти знайдеш собі там десь дрінк, там познайомся з кимось, з ким мені знайомитися. Я ж то піду знайомитися, але чи захочуть зі мною в відповідь знайомитися, в Штатах це не завжди відбувається, вони набагато менш розмовніші, ніж вони колись раніше були, а в Бразилії з вами всі познайомляться.
Ще в Наталі набагато дешевше, точно. Я займаюся зараз з одним хлопчиком, який народився в Штатах. В нього тато американець, Енді, чудовий хлопець. Вони гроші заробляють там, але живуть вони тут. Вони тут на ці гроші побудували 4-поверховий будинок, а всюди ці панорамні вікна з виглядом на океан посеред бразильського пляжу на дюнах. Це неймовірно. Там така хата би коштувала ну просто якісь нереальні мільйони. Нереальні, що собі ще таке місце на цьому пляжі виціпити. Це неможливо. Там же ж просто от будинок на будинку, і ще й на підпорах стоять, так? І ще кожна хата там так само там 2-3-4 мільйони коштує, навіть це якась квартирка, так? А скільки там буде коштувати страховка на той будинок? Якщо це Флоріда, то там треба страхувати все, бо це урагани і все таке інше. І Так. плюс ще податок на той будинок буде коштувати стільки, скільки тут можна орендувати такий будинок. Так, зовсім так. І тому я знаю ще американців, які сюди приїхали жити, але вже саме тут ну, свою пенсію проводити, тому що їм тут подобається. Тут просто вони вважають, що тут безпечно, тут можна ну, кудись свої гроші покласти, щоб вони трошки росли, як їм подобається, так? Мгм. І там, і тут я себе відчуваю в безпеці. Тут я можу прожити без машини, в Штатах без машини прожити дуже важко, і це, ну, це некомфортне життя. Так, 100%. В Штатах без Взагалі. машини це ти взагалі не людина. І що я хочу сказати, ще як вважається відпустка, так я завжди кожен раз, як приїжджаю в Штати, я просто набираю там вагу від того, що я там не рухаюся достатньо. Хоча я вважаю, що я досить рухаюся. Ну ні. Оці всі переїзди повністю в машині, і потім просто йти це декілька годин зганяти. То, що я не дорухала за день в спортзалі, ну це не мій стиль життя. Ну, і їжа, мабуть, відрізняється все-таки Бразилія і Штати. Як ти вважаєш? Вона досить відрізняється. Мені, що в Штатах подобається, то там дуже великий вибір їжі. Мені нормальна американська їжа на смак. Може, мені такими супермаркетами повезло. Я там і готувала, і по ресторанам ходила. Нормально. Там, звичайно ж, дорожче це все діло буде, і що там треба чайові залишати. Це така А тема, тут так. Тут не треба залишати страшних чайові, хоча в деяких кафе вони там пишуть там 10%, там, але ці Мгм. 10% вам не б'ють по кишені, як 10% від $200. Ну Там так. навіть в Штатах це навіть не 10, там же ж навіть немає опції 20, 10, так? 25, Там 15, 20, 25. 25, 30, так, і Так, зразу ж такі, окей. так. І як тобі твій досвід з Flex допоміг, чи допоміг він тобі в подальшому твоєму житті? От такі програми, як ти вважаєш, вони корисні? Ця програма була дуже корисною. Я думаю, що вона була корисна як і для мене, так і для американців, які мене б знали. Того, що я їм всім ну, багато чого порозказувала. І що саме цікава річ, мені потім робили от саме американці в школі компліменти, що я навіть в свої 16-17 років я дуже добре поводилася з грошима. Я правильно поводилася з грошима. І я про це розказувала своїм однокласникам, що якщо в тебе є $3, не обов'язково піти і зразу кудись їх протринькати, можна собі їх кудись скласти. І я собі там відкрила рахунок в банку, на якому гроші могли навіть рости з якимось відсотком. Тоді, ну, в їх головах цього не було взагалі. У них в тебе ну, було питання, що ти зробиш, якщо в тебе є там $5? От я сказала, ну мені зараз нічого не треба, я складу, а там зразу були відповіді. Я куплю собі там снікерс, та, якийсь. Або, ну, я собі, коротше, якось я їх протранжирю, так? Анна така зразу калькулятор включила в голові, порахувала, скільки це в гривнях. А я включала калькулятор. Того що я потім за гроші, які я там виграла на деяких конкурсах, я собі купила лептоп. В Україні ж тоді це не були якісь такі речі, так, як ну, повсякденні. Я приїхала з таким дуже хорошим лептопом Dell, і він мені допомагав в університеті, того, що в мене була технічна освіта, так. Я привіз цифровий фотоапарат, і пам'ятаю, ми О. поїхали в Крим, і ми стояли на набережні в Ялті чи де, і отак от знімали, і всі люди отак от йшли, такі. Просто в них був шок, бо нереально не було цифрових фотоапаратів у 2004 році в Україні. Так, а тоді ж ці телефони були, та, такі Samsung, які жабками відкривалися, так?
Це пам'ятаю, це була просто в кожної дівчини мрія такий А ні, тоді телефон були мати. ще такі як цеглинки, знаєш, отакі Ні, я вже не бачила цеглинок, я вже бачила оці такі маленькі Самсунги, Окей. які відкривалися. Ось якось так було. В Штатах я побачила, наскільки люди можуть бути добрими і теплими, Мгм. тому що це був ну як рік в іншій країні. Я жила в іншій сім'ї, яка мене дуже чудово привітала до себе. Я до сих пір з ними спілкуюся. Я побачила іншу систему освіти. Я приїжджала, потім розказувала в Україні, а в нас в Штатах у нас кожен день був один той самий розклад. Тобто тобі Мгм. ставлять розклад на півроку, і в тебе кожен день ці 7 чи 8 предметів, кожен божий день вони в тебе такі півроку і будуть, так? Мгм. І я про це розказувала, кажу, як в тебе тільки 8 предметів, а чого не 15? Чого в тебе немає там один предмет, який там тільки один раз в тиждень? От, ну, там такого не було. І я ще, коли пожила в інших країнах, я дуже почала розуміти і оцінювати правильно освітні системи. Так? Я розумію, що мені подобається, що мені не подобається. Якщо якась школа мені набагається, продати це як щось дуже класне і дороге, а в мене вже є досвід, що це взагалі не класно і не дорого, і це краще якось уникати. Перший такий досвід це мені дала програма Flex і життя в зовсім невеликому містечку. Місто було невелике, там було тільки 5 тисяч людей, але там була надзвичайно якісна школа. Всі викладачі були просто топ. Викладачка з англійської була суперська, математик так само надзвичайний, біології я собі взяла, так. Я взяла собі там спорт, і я знала, що таке класна фізкультура. От фізкультура, куди ти просто от хочеш на неї прийти, того, що ми і в лакрос грали, і в футбол грали, який американці щось soccer називають, так, soccer. Ми і в американський футбол грали, і в гольф нам показували, як грається, і на боулінг ми ходили. Ну, тобто нам дійсно показали всі ці спорти, ми ними займалися, так, і було тільки 5 тисяч людей. І я вважаю, що це дуже круто. Супер. Я погоджуюсь з тобою повністю, що ця програма вона поміняла моє життя, і навіть незважаючи на те, що я після цього знову потрапив у своє середовище, я вже не був тією людиною, якою я був до цього. І я також ці зміни все своє життя я далі еволюціоную. І коли я повернувся, наприклад, на Гаваї 2 роки тому, я також зустрівся зі своїми друзями, з якими я 20 років Чудово. не бачився, зі своїм host father, у якого я жив, і ми дуже дружимо. Це дуже дуже класно. Вони ну дуже великі друзі українського народу. Це з'єднує людей. В звичайних американців, таких повсякденних, велике серце. У них велике серце, вони щедрі, і ще в них часто буває своя дуже така впевнена голова. Вони як щось скажуть, що оце так є правда, вони дійсно в це вірять, вони борються за це, і багато американців підтримують Україну. Вони допомогли, щоб людям по ЮФОЮ приїхати, так. Пожертвування вони роблять, ось, і це приємно. Ти от згадував про Флориду. Угу. Я дуже гарно і цікаво поїздила по Флориді. Ми і на ці острови, які Флорида Кіз, ми заїжджали. І була і в Майамі в грудні минулого року. І була на західному узбережжі Флориди, там же ж зима, так, там було холодно. А що я хочу сказати от про Майамі, так? Багато бразильців приїжджають саме туди жити, там Майамі, Форт Лодердейл. По якості повітря і по загальному відчуттю, ну, взагалі на пляжі, ну це як в Наталі. От де я живу саме, якби я стояла з заплющеними очима, я би їх не розрізнила. Це взимку, а влітку там страшенно пекло. Так само, я от зараз була в липні, мені це для мене, скільки я вже тут років прожила, мені це комфортно. Угу. Я і на пляж ходила, здається, тоді було 34 було в Майамі, мені це було нормально. Ось так. Я тоді день погуляла, і от я вже тоді як гуляла і розуміла, на що дивитися. Там навіть рослини схожі ростуть. Там є така рослина, повзуча, так? У неї такий цікавий запах, вона як марихуаною пахне, трошки. І я завжди думала, що це хтось на пляжі траву курить. Але це ні, мені потім відкрили очі і сказали, що це такий запашок в цієї рослини є. І я просто відчула цей рідний запах пляжної трави в Майамі. Я дивлюся, і опа, воно дійсно росте. І я почала дивитись на всі якісь інші там пальми, які ростуть, трава, та якісь оці різні трави. Дуже схожа флора на флору там, де я живу.
І мені це стало цікавим, правда? Тільки трошки більше Майамі забудовано, ніж у нас. А інакше клімат схожий. Добре. Ну і давай на завершення хотів би запитати у тебе, може, якісь поради, типові помилки, які ти робила, або інші люди, яких ти знаєш, коли вони тільки приїхали, набивали колінки, щоб їх уникнути, що б ти сказала українцям, які зараз збираються їхати у Бразилію, які поради ти могла б їм дати? Я б дала пораду недооцінювати важливості португальської мови. Вона дуже важлива. Її краще починати. От прямо вже сьогодні краще її починати вчити, якщо ви хочете приїхати в Бразилію. Далі користуватися менше карточками. Карточки тут можуть вкрасти. Бувають такі випадки, або склонувати з цими речами, особливо коли вам подають цю машинку для платіжки, треба бути дуже обережним. Тому інколи мати готівку це краще, ніж платити карточкою. Я думаю, що з багатьма бразильцями можна дуже гарно домовитися. От я чула, що в людей бувають проблеми знімати квартири. Квартира, в якої я живу, я вмовила власницю, яка колись її здавала на Airbnb, щоб вона мені її здала як звичайне житло. Ну, от я її вмовила, я тут вже багато років живу. І вони, якщо їм правильно щось розказати, вони бачать в цьому резон і вони погоджуються на це. Так само я пам'ятаю, що були проблеми відкривати карточку з самого початку, так? Мгм. Я говорила по телефону ломаною португальською, і мені каже, ми не можемо вам відкрити цю карточку. Я кажу, мені дуже треба ця карточка. Кажу, я приїхала з України, і кажу, я не можу тут ніяк платити, мені треба пересилати з банківського рахунку Бразилії на банківський рахунок Бразилії, що не можна робити з українського банку, це просто зараз неможливо. Кажу, мені треба ця карточка, мені не треба кредитна карточка. І я дійсно сиділа і вмовляла людей в банку, щоб вони мені дали цю карточку, і мені цю карточку дали. Мгм. От. Ну, тобто, значить, цю карточку можна було і так зробити, просто треба було трошки з ними подовше поговорити. Я тут інколи можу поторгуватися, вони можуть знижати ціни. Це буває нормально, якщо ви робите якісь великі покупки. Ну, все-таки, мабуть, не треба бути спочатку всім дуже довірчивим, особливо, якщо ви сюди приїжджаєте, хочете інвестувати якісь гроші, тому що людину з-за кордону завжди бачать і можуть багато чого наобіцяти, що не буде правдою. Мгм. Треба перевіряти слова людей, якщо ви будете з ними мати якісь грошові справи, бути відкритими, зі всіма знайомитися, більше ходити пішки, щоб вас, як сусіди, побачили, щоб з вами всі познайомилися, і тоді всіх дуже швидко приймуть в свою ком'юніті. Допоможе це знайти роботу? Багато людей ще питають про роботу. А залежно, яку роботу? От яку роботу? Ну, наприклад, люди питають, хочуть працювати на фурі, або хочуть працювати, не знаю, на будівництві. Такі роботи, знаєш, на яких люди працюють в США. Зараз дуже багато людей, які з U4U приїжджають в інші країни, в основному в Європу, звичайно, але все ж таки дехто і розглядає Латинську Америку. І вони кажуть, ну от я би хотів працювати, плитку вкладати. Чи є сенс таким людям взагалі їхати в Бразилію? Я думаю, плитку класти, звичайно, є сенс, особливо там, де я живу, того, що тут як спекотно, і у нас у всіх на підлогах тільки плитка. Тільки плитка або каміння кладуть, або мармурові підлоги роблять. Цей сенс є, але треба ж набити базу, так? Наробити собі базу клієнтів, це знову ж таки спілкування. Треба спілкуватися португальською. Я думаю, що людина з руками завжди собі знайде роботу. Люди, які люблять щось продавати, вони так само тут, мабуть, це ж знову ж таки свій бізнес, так? Це ж не робота. Мгм. А спеціалісти тут собі знайдуть роботу. Треба знати іноземні мови, і португальську треба ж знати, особливо з автомобільних індустрій. Якщо іти класти цеглу, я думаю, що ні, тому що тут досить своїх людей, які люблять класти цю цеглу, і за це не суперськи платять. Це Тобто ж не треба Штати. все-таки мати якусь спеціальність, сантехнік, плитку вкладати там. Ну тобто таку, що все-таки треба трохи повчитися, бо багато бразильців я чув, що вони не довчаються до кінця школи і йдуть просто Так, працювати. так. І одна ж з таких причин, чого вони не довчаються, того що не завжди можуть батьки прогодувати стільки дітей, скільки в них є, так? Або я знаю людей, ну от руку на серце, їм було просто лінь закінчувати ту школу.
Каже, ма, ну я не хочу ту школу закінчити, там якісь екзамени здавати. Ну, то не закінчуй, доця. То добом. Ну, тут вам. І все буде нормально. Але вона насправді не дуже нормально. Того, що якщо школу не закінчувати, якщо, ну, знову ж таки, не вийти заміж за іноземця, то велика зарплата, прям, ну, навіть і середня зарплата, мабуть, не буде світити. Але таких людей дуже багато. Я дивилася твоє інтерв'ю з чудовим бразильцем з Ріо де Жанейро. Він казав, що не дуже багато людей отримують мінімальну зарплату. Я дивилася статистику, багато людей в Бразилії отримують мінімальну зарплату. От дійсно дуже багато. І вони її отримують того, що, ну, мабуть, по причині того, що вони не довчилися, і вони, мабуть, не дуже хочуть. Ну, от в них є якесь своє комфортне життя, вони живуть великими сім'ями. Всі оці гроші, які вони заробили, якщо їх разом скласти, абсолютно вистачає на життя. Їм цього вистачає, їм комфортно, вони нікуди не рипаються, і вони так далі і їдуть, так? Ну, медик тут буде хороші гроші заробляти все ж таки. Людина, яка вміє гарно фарбувати волосся, тут, ну так, вибілювати товсте бразильське волосся в якісь світліші кольори, 100% людина гроші ці заробляти буде, так. Барбершопи, у нас купа барбершопів, хлопці за собою дивляться. Займаються фітнес-тренери в парках. У нас дуже багато людей займається своїм особистим тренером в парку. Або, знову ж таки, якісь там теніси робити, так, плавання, інструктажі. Або кайтсерфінг, у нас багато кайтсерферів, у нас займаються парапланеризмом, ну, якісь же такі трошки інші спорти, так, пішли. Там так само ви берете собі викладача, в якого є якийсь оцей навик, і там і викладач заробляє, і вам краще, що ви буде вам ще якісь парашути продавати. Я Ось. помітив, у нас менше 1 минути залишилось. Так. А дуже дякую тобі за інтерв'ю. Дуже було все цікаво. Бажаю тобі Дякую. найкращого. Сподіваємось, колись побачимось і будемо на зв'язку.